Доброго дня! Мене звати Людмила Шахно. Я представляю для вас Академію професійного бухгалтера. В цьому періоді. Відповідно, таке основне правило. Це позитивні риси на пані Людмили, оскільки вона завжди відповідала на питання, завжди доброзичливо. Якщо ви ось оцей сертифікат вже отримали, то ви його реально заслужили. Тому що ті, хто вже приходять, по-перше, на 5-й модуль, вони вже йдуть свідомі того, на що вони йдуть. Плюс люди, які вже йдуть, як то за свої гроші себе мучити, то я завжди кажу, то відмучайте вже мене так, щоб ви дістали те, що ви хочете. Я бухгалтер фірми ТЗВ Принтпланет, Оксана Кононець. В мене була досить велика перерва в роботі, практичної роботи бухгалтера. І я дуже вдячна Людмилі Шахно, тому що те, що я отримала за тих 3-4 місяця, 3-й, 4-й модуль, 5-й, це дуже велика різниця, я їй дуже вдячна. Я від того теж отримую дуже велике задоволення, коли я чую, що група це їсть, з'їдає, всмоктує в себе все. Коли я чую, що йде відбій, я тоді, значить треба щось поміняти, значить треба тоді підійти, чи так, чи так. Мені здається, що те, що я знала за цих 3 місяці, мабуть, би в мене зайняло як мінімум рік роботи практично. Я дуже вдячна. Дякую. Направду, я скажу, слухала багатьох разів і багато, але ви, скажімо так, викладалися і ви давали нагоду, давали цінну інформацію. Дякую.